Друзі, всім привіт! До Нового року залишилося ще декілька тижнів. Але готуватись потрібно вже зараз. Одне з головних питань, яке турбує багатьох, це що приготувати на новорічний стіл. Отож, давайте розглянемо новорічне меню та подумаємо, чим догодити тигрові. Водяний тигр любить поживну та смачну їжу, тому жодного фастфуду. На столі обов'язково має бути м'ясо. Непогано буде приготувати дичину. Можна повністю запекти качку або перепілку. М'ясо потрібно готувати крупними шматками. Також не завадить деяка кількість риби. Зараз ми детально розглянемо страви на новорічний стіл. А ви робіть скріншоти рецептів та готуйте із задоволенням. Запечена курка, перепілка або качка. Найкраще за все запікати дичину, адже тигр – це мисливець. М'ясний рулет зі свинини, але для його приготування вибирайте тільки якісну і свіжу свинину. Нарізка із якісної червоної риби обов'язково сподобається тигру. Запечений кролик прийде до смаку не тільки тигру, але і вашим гостям. Печена картопля – це універсальний гарнір до більшості м'ясних страв. В результаті новорічне меню має бути ситним та калорійним. Але також необхідно звернути увагу на продукти, які варто виключити із новорічного меню. Це холодець, заливне та різні желе. Напевно, що водяному тигру не дуже сподобається стан застиглої води. А також уникайте великої кількості шипучих напоїв, адже шипучі звуки означають для тигра небезпеку. При цьому не забувайте гарно задекорувати ваш стіл. Тигру точно це сподобиться. Додайте синіх та золотих відтінків. Стіл виглядатиме святковіше, а страви однозначно стануть смачнішими. Друзі, а що ви будете готувати на новорічний стіл? Діліться з нами в коментарях. Можливо, у вас є якісь цікаві фірмені рецепти. Друзі, не забувайте, що під кожним відео в нас проходить конкурс. Приймайте участь та перемагайте. Адже перед святами так приємно отримувати бонуси. Тим більше на свої улюблені покупки. А переможцем попереднього відео став коментар, який ви зараз бачите на своєму екрані. Будь ласка, зв'яжіться з нами за адресою електронної пошти, яку ви зараз бачите теж десь у кутку вашого екрану, щоб ми з вами зв'язалися та відправили ваш бажаний промокод. Агромаркет. Знаємо, чого ви хочете.